Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите информационную программу «Ильичевские новости» в студии Оксана Василенко. Поздравляю вас с окончанием зимних холодов и началом весеннего тепла. И напоминаю, что с 10 февраля по 5 марта телерадиокомпания «Ильичевское телевидение 3» совместно с городским отделом образования проводят конкурс на лучшую весеннюю композицию, которая украсит студию новостей «Ильичевского телевидения» в марте. На адрес редакции поступили уже более десятка работ юных умельцев, выполненных в самых различных техниках. В течение весенних праздников конкурсные работы будут украшать студию новостей Ильичевского телевидения. Сегодня мы представляем работу «Дерево жизни», изготовленную Габриэлой Мариновой, воспитанницей кружка рукоделия Центра научно-технического творчества учащейся молодежи. В минувшее воскресенье представители городских властей Ильичевска, активисты общественных организаций «Гидность» и «Красный крест», родственники ильичевцев, призванных по мобилизации, посетили наших земляков, которые проходят службу в учебном центре общевойскового полигона «Широкий лан» Николаевской области. В понедельник сотрудник городского отдела государственной службы по чрезвычайной ситуации, курсов гражданской защиты и представители городского отделения общества Красного Креста провели обучающий семинар по вопросам гражданской обороны для директоров ильичевских школ и заведующих детскими садами. В школах города проходят мероприятия, посвященные 150-летию первого публичного исполнения мелодии гимна Украины и 200-летия со дня рождения ее автора Михаила Вербицкого. Об этих и других новостях вы узнаете подробнее в течение следующих 20 минут. На початку випуску ми пропонуємо до вашої уваги короткий огляд подій в Україні та світі, інформація про які отримана з мережі інтернет за допомогою інтернет-провайдера Global CityNet. Президент Петро Порошенко підписав указ, яким увів в дію рішення Ради національної безпеки та оборони щодо звернення до Організації Об'єднаних Націй та Європейського Союзу про направлення миротворців в Україну. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Рада національної безпеки та оборони переконана, що звернення до Ради безпеки ООН та Ради ЄС із проханням про розгортання на території нашої держави міжнародної миротворчої операції допоможе розв'язати крузи в Донецькій та Луганській областях, сприятиме виконанню Мінських угод та гарантуватиме національну безпеку України. Крім того, президент вніс на розгляд Верховної Ради законопроект про чисельність Збройних сил України. Йдеться на сайті українського парламенту. Документом передбачається затвердити чисельність Збройних сил України у кількості, яка не перевищує 250 тисяч осіб, у тому числі 204 тисячі військовослужбовців. У законопроєкті також зазначається, що в особливий період чисельність Збройних сил може збільшуватися залежно від кількості особового складу, призваного на військову службу. Кабінет міністрів України виділить 24,5 мільярди гривень на нову спрощену систему субсидій з оплати послуг житлово-комунального господарства, яка покликана компенсувати квітневе підвищення тарифів. Про це під час засідання уряду повідомив міністр соціальної політики Павло Розенко. За його словами, це рекордна кількість коштів, яка виділялася для підтримки малозабезпечених сімей за всю історію незалежності нашої країни. В уряду сподіваються на позитивний результат реформи на місцевому та загальнодержавному рівнях, наголосив Павло Розенко. Український посол у Москві Володимир Єльченко відкликаний для консультацій. Залишилися працювати тільки консули, повідомив речник Міністерства зовнішніх справ України Євген Перебийніс. Раніше, 24 лютого, прем'єр-міністр Російської Федерації Дмитро Медведєв повідомив, що Росія відкликала свого посла у Києві через незрозумілу ситуацію в Україні. За його словами, легітимність низки органів влади в Україні викликає сумніви. Газове питання під час тристоронніх переговорів в бельгійському Брюсселі у понеділок обговорюватимуть Україна, Євросоюз та Росія. Минулого тижня «Газпром» постачав до України менше газу, ніж було замовлено, і пропонував додати до контракту з «Нафтогазом» поставки в зону АТО, хоча врешті-решт погодився розглядати їх окремо. Раніше «Нафтогаз» припиняв постачання газу до частин Луганської і Донецької областей через критичні пошкодження інфраструктури. Скориставшись цим, «Газпром» почав усупереч контракту постачати туди газ через газорозподільчі станції, які Україна не контролює. Таким чином, виміряти, скільки газу Кремль завів до контрольованої бойовиками зони, з Києва технічно неможливо. «Нафтогаз» відмовився платити за ці постачання.
Тим часом Росія погрожує припинити з вівторка постачання газу в Україну. Ситуація в країні негативно впливає на вагітність. Кількість передчасних пологів в Одесі у минулому році істотно збільшилася. Про це повідомив 2 березня на апаратній нараді в Одеській міськраді директор департаменту охорони здоров'я Ігор Шпак. За його словами, медики пов'язують це із стресовим станом вагітних. Зараз стільки всього відбувається в країні, вся ця інформація на них впливає, відзначив чиновник. Він також повідомив, що вперше в 2011 року в місті зареєстрований приріст населення, зменшення дитячої смертності і збільшення народжуваності. Крім того, за 2 роки в Одесі не було зафіксовано жодного випадку материнської смертності. В минувшее воскресенье представители городских властей Ильичевска, активисты общественных организаций «Гидность» и «Красный крест», родственники ильичевцев, призванных по мобилизации, посетили наших защитников, которые проходят службу в учебном центре общевойскового полигона «Широкий лан» в Николаевской области. На обмундирование для ильичевских солдат из средств городского бюджета было выделено 27 тысяч гривен. Поддержать боевой дух ильичевцев, которые проходят службу в рядах вооруженных сил Украины, в учебный центр полигона «Широкий лан» приехали представители ильичевских городских властей, общественные деятели и близкие солдат. В этот раз нашим землякам привезли вещи, необходимые на службе, а также поднимающие боевой дух. Многое из того, что привезли в часть, было приобретено за счет средств, предусмотренных городской комплексной программой. Продукты питания и лекарственные препараты были закуплены с помощью организации «Гидность» и «Красный крест». Вместе с общественной организацией «Гидность», выполняющие свой гражданский долг. Пришел служить, набираться опыта, пойду защищать родину свою. Считаю, что это долг каждого мужчины в столь трудный для нашей страны момент. Надо принимать решения, надо делать мужские поступки. Считаю, что поступаю правильно. Настроение у солдат боевое. Его еще больше поднимает забота близких, а также неравнодушное отношение всех, кто остался в родном городе. Настроение боевое, обстановка дружеская, коллектив подобрался отличный. Уверен, что победа будет за нами. Спасибо хотел сказать большое нашим волонтерам, нашему администрации города большое спасибо за помощь, за поддержку, всем, кто верит в нас, любит нас и ждет. Семье большое спасибо. Ильичевцы дорожат вниманием земляков и властей города, благодарят за поддержку и передают приветы друзьям. Городу Ильичевску привет. Друзьям со спецотряда, который охраняет наш город. Заканчиваем учебную подготовку на широком лане, готовы к отправке в АТО. Большое выносим благодарность Ильичевскому городскому совету за поддержку. В том же числе и Валерию Яковлевичу Хмельнюку. Большое спасибо. Нас позаботились. От всех нас, ильичевцев, не подведем. За время непродолжительного визита ильичевцы успели многое рассказать друг другу, передать приветы и пожелания. Нашим землякам предстоит через несколько дней заменить своих товарищей в зоне проведения АТО. И такие встречи, по словам солдат, им просто необходимы. Поэтому и городские власти, и общественные организации будут продолжать работу по обеспечению ильичевцев, призванных по мобилизации, всем необходимым, и обязательно навещать их на месте службы. А зараз вашій увазі пропонуємо звернення Одеської облдержадміністрації до жителів Одеської області. Протягом останніх днів в області суттєво зріс попит на продукти довготривалого зберігання – борошно, пшеничне, крупа гречана, рис, сіль, цукор, що призвело до тимчасового скорочення асортименту та деяких складнощів з наявністю зазначених продуктів на полицях супермаркетів області. Враховуючи зазначене та у зв'язку з занепокоєнням населення, Департаментом економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації проведено низку зустрічей з керівниками найбільших торговельних мереж області. В рамках зустрічі отримано запевнення керівників торговельних мереж, що тимчасова відсутність продукції на полицях супермаркетів викликана виключно значним збільшенням попиту та відповідно збільшенням обсягів реалізації.
торговельними мережами укладено додаткові договори поставок зазначених продуктів. Не очікується жодних проблем з поставками та наявністю в торговельних мережах цих продуктів та вже до кінця минулого тижня буде налагоджено безперебійні поставки у необхідних обсягах. Зазначене питання є основним і пріоритетним напрямком роботи Одеської облдержадміністрації та знаходиться на постійному контролі Департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації. В воскресенье в Ильичевске прошла траурная акция «Украина, немцов, Россия», посвященная памяти погибшего накануне в Москве оппозиционного российского политика Бориса Немцова. Известный российский оппозиционный политик Борис Немцов был убит вечером 27 февраля. 1 марта возле Дворца спорта «Юность» прошла траурная акция «Украина, немцов, Россия», посвященная памяти выдающегося современника и большого друга нашей страны. Ильичевск – это часть Украины, и поэтому боль всей Украины, а гибель Бориса Ефимовича Немцова – это боль для всей Украины, это и боль города Ильичевска. Борис Ефимович был мостиком между двумя народами и, наверное, одним из самых известных друзей Украины в соседнем государстве. С его уходом, как сказал наш президент, исчезла еще одна возможность найти демократические решения тех проблем, тех вопросов, которые сейчас стоят перед Украиной. На траурный митинг памяти Бориса Немцова пришли десятки ильичевцев. Многие несли с собой цветы и свечи. Минутой молчания жители города почтили память российского политика, который отстаивал и интересы Украины. В завершении акции присутствующие выпустили в небо голубые и желтые воздушные фонарики, как символ вечной памяти о погибшем. А зараз офіційна інформація. У вівторок, 3 березня, з 11 до 12 години у кабінеті номер 300 Ільичівського виконкому, 3 поверх, відбудеться особистий прийом громадян, мешканців міста Ільичівська, керівництвом управління охорони об'єктів культурної спадщини Одеської облдержадміністрації. Попередній запис на прийом у кабінеті номер 307 Ільичівського виконкому та за телефоном 6-53-43. Согласно распоряжению Главного управления Государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области, с руководителями школ и дошкольных учреждений проводятся обучающие семинары по программе гражданской обороны. В понедельник сотрудники городского отдела Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, курсов гражданской защиты и представители Красного Креста провели такой семинар для директоров ильичевских школ и заведующих детскими садами. Проведение семинаров по гражданской защите – одно из направлений работы Государственной службы по чрезвычайным ситуациям. 26 января 2015 года соответствующим постановлением Кабинета министров номер 47 по территории Украины был введен режим повышенной готовности согласно статье 13 Кодекса гражданской защиты Украины. Кроме Донецкой и Луганской области, где был введен режим чрезвычайной ситуации. В нынешних условиях каждый руководитель предприятия или учреждения должен иметь четкое представление о том, как действовать при любой чрезвычайной ситуации. Чтобы каждый представитель данных заведений, общеобразовательных детских учреждений, знал, как действовать в случае возникновения чрезвычайной ситуации, чтобы не возникало никакой паники, чтобы он мог четко, методично принять решение и провести, допустим, эвакуацию людей, знать основные методики оказания первой медицинской помощи до прибытия, карет скорой помощи и ряд вопросов, которые необходимы для их работы. Сегодня мы пытались дать работникам городского отдела образования
самую базу, основу, на которую могут, которая должна пригодиться любому человеку в повседневной жизни, как оказать первую медицинскую помощь, как провести сердечно-легочную реанимацию, как перевести человека в безопасное положение. Это те принципы, которые должен знать каждый человек, и я думаю, что особенно эти принципы становятся важны в такое вот тяжелое, нестабильное время, которое сегодня проходит наша страна. На руководителях городских школ и детских садов лежит ответственность не только за коллектив учреждения, но и за сотни детских жизней. Поэтому участники семинара с предельным вниманием отнеслись к полученной информации. Именно после семинара еще раз придется встретиться с сотрудниками, провести работу, будем так говорить, мини-семинар, и теоретический, и практический, по разъяснению работы, проведению, о том, как действовать в разных ситуациях, которые могут случиться, о том, как проводить работу именно с детьми на занятиях, и также проведение практических действий, и, естественно, у разъяснительной работы с родителями. Подобные обучающие семинары по гражданской защите специалисты городского отдела Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, курсов гражданской защиты и представители Красного Креста проведут в коллективах учреждений образования и коммунальных предприятий города. За повідомленням Іллічівського міського відділу Головного управління Державної служби з надзвичайної ситуації України в Одеській області, в період з 23 лютого по 2 березня рятувальники виїжджали на 4 виклики. У понеділок, 23 лютого, надійшло повідомлення про те, що в квартирі будинку номер 23 по вулиці Леніна в місті Іллічівськ є підозра на радіаційне випромінювання. Для проведення обслідування були залучені представники санітарно-епідемічної служби. Зроблені відповідні заміри, складено відповідний акт. Джерел випромінювання радіації не виявлено, заміри відповідають нормам. У вівторок, 24 лютого, особовий склад Іллічівського міськвідділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Україні в Одеській області брав участь у навчаннях на міській котельні по вулиці Садовій, де умовно в результаті терористичного акту відбувся вибух газорозподільного вузла. У п'ятницю, 27 лютого, особовий склад Іллічівського міського відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області знову брав участь у навчаннях за адресою місто Іллічівськ, вулиця Паркова, 23, де умовно в результаті аварійного відключення електроенергії припинили роботу насоси каналізаційної станції. У суботу, 28 лютого, о 21 годині вечора, черговий караул виїжджав на вулицю Набережну, де відбулося загорання сміття на відкритій території. А зараз офіційна інформація. Іллічівський міський голова Валерій Хмельнюк видав розпорядження про відзначення 201-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. 9 березня 2015 року виповнюється 201-ша річниця від дня народження Шевченка. У зв'язку з цією датою, керуючись статтею 42 та 64 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядженням передбачено затвердити наступні заходи Іллічівської міської ради. Провести 9 березня 2015 року біля горельєфа Шевченка покладання квітів. В установах культури та освіти провести святкові заходи з нагоди відзначення 201-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка. Забезпечити широке висвітлення в місцевих засобах масової інформації матеріалів, присвячених 201-й річниці від дня народження Шевченка. Контроль за виконанням розпорядження покладено на заступника міського голови Сергія Білюка. У цьому році виповнюється 200 років з дня народження автора мелодії Державного гімну України, композитора Михайла Вербицького, та 150 років від першого публічного виконання «Ще не вмерла Україна». До відзначення цих відразу двох ювілеїв в школах міста заплановано низку заходів.
11-річний Михайло Ісаєв навчається в 5-му А-класі 6-ї школи. Хлопчик – активний учасник позакласних заходів. Аби зробити особистий внесок відзначення 200-річчя з дня народження композитора Михайла Вербицького, хлопчик підготував свою роботу для участі в тематичній виставці з декоративно-прикладного мистецтва, яка в понеділок розпочала свою роботу в школі номер 6. Спеціально для цього дня я вирішив зробити цю роботу. Це портрет Михайла Вербицького, нотний стан і початок гімну «Ще не вмерла Україна». Ось, можна сказати, я з цього зробив. До ювілейних дат в школі заплановано чимало цікавих та пізнавальних заходів. Наша школа, як і всі школи в нашому місті, в державі, готуються до цих дат. З сьогоднішнього дня ми почали цілу низку заходів. 8 годин у нас пройшли виховні години, присвячені цим датам. Розпочала працювати невеличка виставка, яка буде поповнюватися протягом тижня роботами дітей. В середу у нас буде проходити такий день, який ми розпочнемо з виконання державного гімну України, і буде вже традиційним в нашій школі флешмоб, присвячений цим датам. Кожна кафедра дуже серйозно підійшла до підготовки до цих дат. В кожній кафедрі розробки є уроків і заходів, які будуть проходити протягом цього тижня і наступного. Протягом поточного тижня в усіх школах міста будуть проходити науково-практичні конференції, інформаційні п'ятихвилинки, літературно-музичні композиції, історичні уроки, круглі столи, мультимедійні презентації, пізнавальні ігри, різноманітні виставки, присвячені ювілейній даті – дню народження Михайла Вербицького. Ілічівські педагоги вважають необхідним більш детально знайомити учнів з життям цього українського митця. Це першочергові завдання нашої школи – виховувати патріота, а патріот і громадянин України розпочинається з маленької батьківщини – це сім'я і школа, тому це дуже потрібно. Участь ілічівських школярів у заходах, присвячених 200-й річниці з дня народження автора мелодії державного гімну України Михайла Вербицького, безсумнівно сприяє національно-патріотичному вихованню молоді та формування в них поваги до історичного минулого своєї країни. На сегодня это вся информация, подготовленная для вас редакцией новостей Ильичевского телевидения. Напоминаю, что с 10 февраля по 5 марта телерадиокомпания «Ильичевское телевидение 3» совместно с городским отделом образования проводит конкурс на лучшую весеннюю композицию, которая украсит студию новостей Ильичевского телевидения в марте. На АДС редакции поступили уже более десятка работ юных умельцев, выполненных в самых различных техниках. В течение весенних праздников конкурсные работы будут украшать студию новостей и Т3. Сегодня нашу студию украшала работа «Дерево жизни», представленная Габриэлой Мариновой, воспитанницей кружка рукоделия Центра научно-технического творчества учащейся молодежи. Сегодня с вами была Оксана Василенко. Всего вам доброго и до свидания.